нас Олег Ляшко в кулуарах Верховної Ради. Давайте його почуємо. Серця людей, Донбасу, Криму повертати і відновлювати мир в країні. Але дорога до миру є дорога поразки, дорога перемоги. Ми пропонуємо йти дороги поразки. Це гуманітарна сфера, це захист українців на окупованих територіях через різні механізми. Міжнародна допомога, Червоний Хрест, гуманітарні місії тощо. Ну і ключове, для того, щоб зупинити війну, для того, щоб відновити мир, для того, щоб відновити територіальну цілісність, недостатньо прийняття ні одного, ні ста законів. Ключове – це перекриття кордону. Не на лінії зіткнення, як це пропонується поставити миротворців, а перекриття кордону міждержавного між Україною і Росією. Через місяць війна буде зупинена, тому що припиниться постачання зброї, постачання боєприпасів і всього іншого, що дає можливість сьогодні сепаратистам і зрадникам вести війну. Щодо антикорупційного суду, коли на порядок денний його зможуть депутати поставити і коли проголосувати, як думаєте? Питання антикорупційної політики на порядку денному нашої команди щодня. І займається цими питаннями у нашій команді Олег Купрієнко, один із найвідоміших в Україні адвокатів до того, як став депутатом. Так от наша позиція, нашої команди дуже проста, чітка і зрозуміла. Антикорупційним судом в Україні має бути кожен суд, від районного до Верховного. А коли у нас в усіх інших судах люди правди знайти не можуть, незважаючи на заяви президента Порошенка про чесну судову реформу, якої насправді немає. Усі ці так звані судові реформи переслідують одну мету – підпорядкувати судову гілку влади президенту, для того, щоб потім малювати йому результат на вибори. Наша позиція дуже проста – переобрати всіх суддів і прокурорів, всіх до одного, набрати нових людей і створити повністю антикорупційну судову систему. Не якийсь окремий антикорупційний суд, тим більше керований зовні. Коли нам Міжнародний валютний фонд, Світовий банк починає розказувати, що суди нам мають обирати міжнародні донори. Це Британія так своїм домініонам, колишнім колоніям, обирала все, що хотіли. Україна – це незалежна держава. І я не пам'ятаю часи, коли принижували так країну, як принижують сьогодні. Влада заради власного самозбереження готова жертвувати суверенітетом, суб'єктністю моєї рідної країни. Багатостраждальної в результаті цієї влади. Тому ми за антикорупційну боротьбу, але що таке корупція? Причини корупції – дві – бідність і друга – несправедливість і безправ'я. Для того, щоб подолати бідність, ми пропонуємо план робочі місця, зарплати, підвищення доходів українців, розвиток національної економіки. Для того, щоб подолати безправ'я і несправедливість, яка є, переобрання всіх до одного суддів. Нові суди, нові прокурори, нова вся судова система, а не написана в адміністрації президента чи десь по закордонах. Оце і буде реальною боротьбою з корупцією, а не та профанація і обман, який сьогодні пропонують українцям. Створять собі окремий суд, будуть там носити чемодани грошей і вирішувати свої питання. А мільйони українців, як не могли знайти справедливості в суді, без грошей, без блата, без волохатої руки, без папи, мами, прокурора, так і не можуть, на жаль. Саме тому наша команда не голосувала ні за зміни до Конституції, ініційовані президентом Порошенком, ні за всі інші законопроекти, тому що ми знали, що це обман. І ми про це голосно і публічно говоримо, що не треба обманювати людей. А треба робити реальну роботу, яка дасть можливість подолати корупцію. Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка подолала корупцію, будучи бідною країною. Нема таких прикладів в історії. Для того, щоб подолати корупцію, в першу чергу треба долати бідність. А коли в нас 70% громадян на субсидіях по ЖКХ, 90% громадян хліб без води, без масла їдять, і то на хліб ще не вистачає, про яке подолання корупції ми можемо говорити? Коли ця корупція не тільки вверху, а до самого низу. Що в районах не дерибанять землю чи комунальне майно? Чи хабарі не беруть, не дають і так далі? Тому подолання корупції – це в першу чергу подолання бідності масової. І безумовно радикальна зміна судової системи. Те, що пропонує наша команда радикальної партії. Олег Валерійович, ваша думка, коли врешті законопроект щодо деокупації Донбасу буде ухвалений? Якби 112-й раніше вставав, то ви б уже почули мою відповідь. Ми сподіваємося, що цей закон буде розглянутий сьогодні, і безумовно він має бути проголосований. А сьогодні, думаєте, встигнуть, чи ще багато правок залишилося? Дехто прогнозує, зокрема Андрій Коробчук, вже у четвер, чи в четвер?
Надо буде голосувати четвер, проголосуємо в четвер. Питання не в тому, коли проголосують. Ви задаєте, при всій повазі до вас, але ви задаєте, дайте мені відповісти на ваше питання. Ви задали, слухайте. Дякую. Ви задаєте занадто дрібні питання. Коли проголосують закон? Сьогодні чи завтра? Питання не в тому, коли проголосують, а що проголосують. І що цей закон дасть для відновлення миру, для відновлення територіальної цілісності, і чи захистить цей закон українців. А коли проголосують, питання 20-те. Коли ви скажете, тоді проголосують. Мене просто дехто з депутатів наголошує на тому, що нині затягують ухвалення цього законопроекту, мовляв, не відрухується фракція у нас. Менше слухайте депутатів, більше чуйте Ляшка. Треба скоротити чисельність депутатів. Оті, хто говорять, що затягують, їх скоротить. Замість 450 – 200. 200 депутатів, зміна конституційного ладу, більше повноважень на місця, більше повноважень громадам і менше повноважень чиновникам, які грабують людей. От наш план. Дякую. Дякую.